Файний ранок продовжується. Програма, що допомагає вам прокидатися. А ми продовжуємо сьогодні говорити і пишатися юними тернополянами, успішними, амбітними, молодими тернополянами. І знаємо, що у нашому місті дуже розвинена кіноіндустрія, зокрема, серед поціновувачів цього молоденьких поціновувачів цього мистецтва. Сьогодні у нас в гостях керівниця студії анімації Радамиша Олена Мудра, Надія Шамре, керівниця театральної студії Мельпомена, Оксана Гратушня, керівниця недійної лабораторії Медіалапи і їх талановиті вихованці, які є постійними героями рубрики «Чого не знає моя бабуся». От, знаєте, коли от прийшли хлопчики і дівчатки, я кажу, я до вас знаю, ви вже маленькі зірки, ви молодці. Справді так, і поговоримо сьогодні про проект. Ти читаємо вголос та фільм, який діти планують зняти про Тернопіль. Справді, дуже унікально. Справді, ми дуже пишаємося такими дітьми і такою ініціативою від вас, так як наставників, і також дітей. Доброго ранку! Доброго ранку! З не міста. Перш за все, хочемо ближче познайомитися з дітьми, адже сьогодні акцентуємо увагу саме на молодих, успішних. Давайте знайомитися, розкажіть про себе, як давно знімаєтесь, яким у майбутньому хочете стати? Складне запитання. Напевно, що якщо знімаєтеся в фільмі, напевно, що актрисою, можливо, чи ні? Чи ми так низько не беремо? Можливо? Може. Тож давайте поговоримо про, власне, цей проект. Читаємо вголос. Скільки дітей залучено, яка мета головна цього проекту і як взагалі проходять заняття? Діток ми насправді об'єднали навколо цього такого літнього табору, веселі канікули. Ми займалися на базі бібліотеки, центральної дитячої бібліотеки, і до нас приходило спочатку дуже багато дітей. Потім їх ставало все менше, вони роз'їжджались на канікули кудись. Можливо, ще хтось повернеться в наш проект, чи він буде існувати далі. Але ядро дуже гарних дітей, талановитих нам вдалося зібрати. І з нами займається мама Лілія Степанова, і ця людина ключова буде в нашому фільмі, тому що те, що ми придумали протягом цих занять, це фільм для більшої аудиторії, для людей, які чують, і для людей, які не чують. Так. Звідки виникла взагалі ідея зняти відеофільм про Тернопіль? Діти. Отож, головними ініціаторами, ідейними такими натхненниками переважно виступають діти, чи дорослі також пропонують якісь свої ідеї? Ми допомагаємо, звичайно, що ми пропонуємо, нам цікаво, коли камера, діти в камері, і вони люблять себе реалізовувати і спробували себе вже не тільки в файному ранку, а що ми були на фестивалі гончарів, так само готуємо стрічку. І це, так скажемо, випиняє мить, вони ростуть, а відео залишається. Який буде хронометраж відео, в який час плануєте вкластися, розповівши все про Тернопіль, чи майже все? Я займаюся більше підготовкою самої зйомки, підготовкою з дітьми займається наша Надія, Лілія, тому вони більше знають, що діти планують, я контролюю ситуацію. Так, важко сказати, що ми розкажемо все про Тернопіль. Мені здається, Тернопіль – це така тема, це є наше рідне місто, і нам важко розказати про нього все. Напевне, кожен з дітей брав для себе сам тему, він сам її розглядав, вивчав, готував. А скільки залучено дітей до зйомок відео? Зараз на даному етапі 8 дітей, тобто буде 8 тем про наше файне місто. Кожен з них залучав ту тему, брав для себе яка ту близька, тему, яка була близька, яка найбільше чомусь подобалась, або особисто для цієї дитини мало досліджена, або навпаки, хочеться про неї розказати більше і більше. Ця тема відштовхує це від якоїсь локації? Чи... Так. Тобто кожна з дітей буде розказувати про якусь свою певну локацію, яка для нього близька, відома чи невідома. То які до уваги локації ви взяли? В нас є тема історія походження міста Тернополя, тема Тернопільського замку, Тернопільського ставу і Острівок закоханих, який є в ньому, пам'ятник Ігорю Гареті, пам'ятник Данилу Галицькому, тристородній годинник, парк Топільче. Так, ми розглядаємо. А до речі, в нас ще є тема тернопільські фонтани. Це ті фонтани, які були колись. І зараз ми їх багато молодих і навіть вже середнього віку людей їх не пам'ятають, їх навіть не застали. Для нас також було відкриттям, що на місці того фонтана зараз стоїть щось інакше. Ми піднімали дуже велика подяка Тернопільській бібліотеці за нашу
надану локацію і за книги, які, так, які вони нам вони от виставили такі великі стоси книг, і діти вчилися. Це також для них був новий пройдений урок, досвід збору інформації. Вони вчилися шукати той чи інший матеріал. І ми з дітьми зрозуміли, що не інтернетом єдиним. Дуже багато фотографій, і для нас це також був новий. Зокрема, кожна дитина закріплена за якоюсь, хотіла сказати, рубрикою, за якоюсь так темою, і вона самостійно відшукує відповідну інформацію. Так. Я би сказала, що для них це маленьке відкриття. Я б хотіла, щоб вони озвучили, що чому саме вони вибрали цю тему. Бо тут ми їм не давали ніяких порад. Вони чисто самі працювали над тим і самі шукали. І, в принципі, це їхня маленька така мандрівка Тернополем вже особиста. Скажіть, хто за якою темою закріплений? Я розказую про Став і Острів закоханих. Ага. А чому саме ця тема випала? Не знаю. Кому що близьке? Чи не знаю? Спочатку це був тільки Острів закоханих, і потім ми ще так додалися Став. Мене звати Віка, я підготувала про Тернопільський замок, бо перший раз, коли мені сказали, що в нас в Тернополі є замок, я навіть не знала, я здивувалась, бо наш замок взагалі... Це такий найсучасніший в світі замок, правда, в нас? І потім я вирішила дізнатися про нього більше, підготувати, і ось. А як, чи важко було шукати інформацію, які цікаві факти, можливо, ти вже витягла з історії? В інтернеті було трохи мало, але потім прийшла в бібліотеку, дістала книжки, погортала і знайшла багато цікавої інформації. Наприклад, ви знали, що коли робили кладку замку, то додавали до суміші добре вистояне вапно, яке кидали туші мертвих тварин і лили сивроватку. Ого. Ці домішки утворюють казеїн, і тоді воно фактично кам'яніє. Ну, сьогодні у нас буде ще історик 8.30, Володимир Карицький, дуже класний історик. Так, якщо буде бракувати фактів, то просто його тримаєш за руку і не відпускаєш. Хай тобі пише тобі більше на той фільм. Ми знаємо, що буде документальний фільм про Тернопіль, щоб познати більше. А от скажіть, де буде транслюватися? Де можна його буде побачити? На, можливо, десь в кінотеатрах, можливо, в нас на телебаченні. Де саме? Ми очікуємо велику прем'єру з великою кількістю людей, тому що я ще раз кажу, що фільм поєднаний з розповіддю дітей і зразу відповідно буде переклад на мову жестів, як робить Ліля. Ми трошечки її вчимо дітками. І тому прем'єра буде гучна під час бібліофесту, як планували. А вже яка буде локація? Це у вересні бібліофест, коли так, саме? Так, вересні, в кінці вересня, там якісь вихідні останні буде бібліофест. Я надію, що це буде перемога, тому що зараз там стоїть артбук презентації в вигляді замку, такий великий, прекрасний артбук. І там ми плануємо показати фільм про Тернопіль. Далі ми йому дамо друге життя, відправимо його на відповідні конкурси, якщо він буде достойним. Хто ще які теми має? Ну, я спочатку думав підготувати про театр. Драматичний. Але потім, як я ходив до театру, дивився на нього, який ж на класний театр, мене щось почав шарпати тристоронній годинник. Я думаю, що ж то таке? І вірші все-таки підготую про нього, щоб не шарпав мене. Класно. У мене тема про пам'ятник Ігорю Гереті. Багато людей мене запитувало, чи навчаюся я у цій школі, яка носить його ім'я, але насправді ні. Тоді виникає питання, чому мене зацікавив цей пам'ятник. Справді, я ще тоді була менша, але запам'ятала той момент, коли тільки встановили пам'ятник у 2016 році. І багато людей, зокрема підлітки, всі не знали, хто то. Так, і всі запитувалися таким, хто це, чому він тут стоїть. І ось я вирішила для себе дати відповідь. Так, і дати іншим відповідь, і для себе дізнатися більше інформації про цю людину, тому що була така поверхневі знання. А коли я більше почала цікавитися цим, то було дуже багато корисної знайденої інформації і нової для мене. Тобто, як виглядатиме цей відеоролик? Діти стоять тому біля локації, будуть про неї розповідати, так, і буде як сурдопереклад. Так. Ліля вже пробувала, трошечки вона редагує тексти, тому що там є певні правила, але вона розкаже сама. Ну, правил таких немає, тому що в жестовій мові, на жаль, дуже мало є слів, вона не така багата, як звичайна мова. І тому для того, щоб показати якесь, наприклад, одне слово, треба вживати деколи два, деколи навіть і три
жеста, щоб зрозуміти одне слово, дати, так, щоб дати суть саму. І коли діти починають це все писати, просто деколи буває, що повторення слів. І відповідно треба вже мені думати, як мені з одного слова подібне підібрати, щоб воно не повторялося, тому що воно, коли одне і те саме, просто у людини втрачається трошки інтерес. Треба... Складний процес у цього. Так, і треба, так, треба шукати, шукати. Добре, я хотіла ще дізнатися стосовно монтажу. Це також діти будуть ним займатися, тому що знаю, що у вашій команді є маленькі вже монтажери, так, які класно монтують. Можливо, до нас в команду доєднається, нам не вистачає іноді монтажерів. Хто буде займатися? Ми працюємо разом з лабораторією ПК «Берегів Медіа Лаб». Оксана Ратушняк, вона з нами, скажімо, в команді. І монтаж будемо робити на базі їхньої техніки. І знімати будемо також фотокамерою. Буквально сьогодні розпочнуться зйомки, ми йдемо на екскурсію у Тернопіль. Так. І знімемо, що підготували нам Тернопільський туристичний центр. Ці кадри плануємо, як минуле, включити в фільм. І завтра розпочинаємо зйомки в бібліотеці. Надіємося, що в 2 дні ми вкладемося, знімемо всі історії дітей. І потім розпочнеться вже період монтажа. Монтаж – цікава дуже тема, тому запрошені всі, і батьки, і наш керівник, і наші дітки, всі зможуть долучити, подивити, як це відбувається. І загалом на завершення, можливо, така своєрідна мотивація для наших телеглядачів. Ось ви постійно працюєте над створенням якихось нових відеороликів, відеопроєктів. Загалом, дайте свою оцінку, наскільки важко зараз без якоїсь технічної, вельми технічного оснащення, так, за допомогою просто власного бажання, амбіцій, ентузіазму і якоїсь мінімальної технічної підтримки зробити щось прекрасне. У нас є можливість в Тернополі практично створити фільм. Будь-хто має таку можливість, тому що техніки насправді багато. І школи мають свої центри технічні, де в них є обладнання, яке може тягнути ці монтажні програми. Є в нас для суспільства, скажімо, доступні, такі як Медіалаб, лабораторії, такі як кіношкола, це наш громадський проєкт, який забезпечив місто дуже великою кількістю апаратури. Треба тільки бажання. Ну, відповідно, є в кожного ще свій мобільний телефон, смартфон, проходять курси, як знімати кіно з тими гаджетами. І тут потрібно тільки наше бажання розказати з допомогою цих засобів про те, що ми хочемо. Ми хочемо розказати про Тернопіль. Хочу сказати, що наші наймолодша ще учасниця – це Настя, донька Лілі. І вони разом брала участь у нашій рубриці. Вони розкажуть про забутий такий об'єкт, про який дуже мало розказується. Наш парк Топільче і дерев'яні скульптури нашого знаменитого скульптора. Івана Мардока, так, Лемківського. Які просто в нас пропадають, а десь вони бережуться, і навколо них аура, і люди приходять дивитися, а нас вони, на жаль, пропадають. Ну що ж, бажаємо вам знайти дедалі більше цікавої інформації стосовно унікальних місць, унікальних локацій Тернополя. І бажаємо вам, аби саме ці молоді діти ставали таким гордістю і таким основним об'єктом пишання, так, наших телеглядачів. Після того виграєте грант, після того, значить, фільм запропонують на Оскар, виграєте Оскар, так, а потім продати нас ще раз Оскаром, добре? Але візьмете собі Анджеліну Джолі собою, добре? Вона вже там засиділася. Бажаю вам хорошого, вдалого дня, класного святкування, дуже приємно бачити усміхнених, життєрадісних. Приходьте на ще. Подкаста студія, на вам тут перший раз. Дякую. Дякую.